Так усе розпочиналось. Потім 2 місяці інтенсивних навчань і присяга. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, вірно служити українському народові. І одразу після присяги полісмени відправились на перше патрулювання. Як проходять робочі години, стражі в порядку, ми переконались на власні очі, адже відправились з полісменами патрулювати необхідний квадрат. Свободи до вулиці Трудової і в другій площині від вулиці Прибузької до вулиці Пушкіна, там Проскурівська, в різному випадку. Ну, можна так сказати, що до залізничної дороги. Новенький «Пріус» оснащений усім необхідним – навігатор, рація. Крім того, поліцейські мають GPS-апаратуру, яка фіксує переміщення патрулів. А самі полісмени, зізнаються, обрали нову професію, бо хочуть змін в країні. Це пов'язано з моєю спеціальністю, тому я вирішив себе спробувати, пройшов етапи відбору і пішов навчатися. Тепер працюю. Це якийсь символ зміни в нашій країні. Коли будь-який політик, який зараз говорить про те, що от ми запроваджуємо реформи, він в першу чергу посилається на патрульну поліцію. Почув, що будуть проводитися набір, пройшов тестування, навчання і попав в поліцію. За рік роботи патрульних в обласному центрі вдалося зробити чимало. За офіційними даними, вони 15 тисяч разів штрафували порушників правил дорожнього руху, притягнули до відповідальності понад 1300 водіїв, котрі, випивши, сіли за кермо. За гарячими слідами розкрили 94 злочини та навіть одне вбивство. Опрацювали майже 65 тисяч звернень громадян, що надійшли на лінію 102. І зробили тисячі селфі.